Доброго дня. Вітаю вас, шановний Мустафа Гранд, вітаю. З 80-річчям вас вітаю. Дуже приємно сьогодні вас привітати, лідера кримсько-татарського народу. Хочу подякувати вам за захист нашої держави, за вашу боротьбу. Я думаю, що всі ці слова вам абсолютно справедливо багато разів говорили. Я хочу подякувати вам, що ми йдемо разом в цій боротьбі, і я впевнений, бажаю вам багато здоров'я, щоб дійти до справедливої перемоги, відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Крим – це Україна, ви це знаєте. Тому вітаю їх, абсолютно справедливо хотів вас нагородити. Указом президента України за визначення особистий внесок у встановлення розбудови незалежної української держави, мужність і самовідданість у відстоюванні прав кримсько-татарського народу, багаторічну, плідну, політичну та громадську діяльність, присвоєно звання Герою України з врученням ордену держави Джемілєву Мустафі, лідеру кримсько-татарського народу, правозахиснику, народному депутату України, президент України Володимир Зеленський. Вітаю вас. Шановний пане президенте, як відомо, цей важкий для нашої країни останні два роки ви високими державними нагородами нагороджуєте переважно наших воїнів, які ціною своєї життя вистовують нашу свободу, територіальну цілісність і незалежність нашої країни. На жаль, більшість нагороджених посмертно. Вічна їм пам'ять і щира подяка нашого народу цим людям. І в цій обстановці нагородження мене вищою ознакою нашої держави має для мене величезну цінність. Це одночасно і велика моральна підтримка нашим співвітчизникам, які вже 10-й рік знаходяться під окупацією. Користуючись нагодою, я хотів би передати вам щиру вдячність наших співвітчизників за те, що ви робите для наших співвітчизників, за ті державні закони, постанови, які приймаються з вашої ініціативи і з вашої підтримки. Дуже сподіваюся, що і інші закони, які ми обговорили з вами, також будуть прийняті, бо вони дуже важливі для нашого народу, для його майбутнього, для стабільності в Криму. Ваші слова о том, що ця війна не може бути закінчена доти, поки не буде звільнений останній квадратний метр нашої території, дають нам певність, що ми обретемо свободу. Мені сьогодні вже 80 років. Я впритул наблизився до кінця свого життєвого шляху, але у мене на цій землі ще одна мрія – повернутися до своєї батьківщини і бути похованим на своїй землі. І ваша тверда позиція, що стосовно нашої територіальної цілісності, дає нам певність, що це обов'язково збудеться. Дякую вам за всю високу нагороду. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Дякую.